Ну що, поїхали, треба працювати. З таким настроєм ветеран Олександр Циганок розпочинає кожний свій робочий день. Чоловік працює водієм в одній із громадських організацій вже близько 2 місяців. Каже, у цій роботі чимало аналогій з його попередньою військовою діяльністю. Так, як я працював на минометі, теж все чітко, все сконцентроване, потрібно швидко відпрацювати, тому що залежить від нас життя інших побратимів. Тому увага, ще раз увага. На фронті Олександр був з 2014 року, а з початку повномасштабного вторгнення знову повернувся до війська. Ніс службу у складі 53-ї окремої механізованої бригади у Вугледарі, Бахмуті та Авдіївці. Каже, коли через травму довелося звільнитись, постало питання з працевлаштуванням. До повномасштабки працював водієм, це медикаменти розвозив по Україні. Україна, Запоріжжя, різні міста. І я звернувся до своєї праці, але так як в мене травма така пов'язана, що не можу я тяжке, так сказати, подіймати, а воно зв'язано з тим, що якийсь груз ти пересуваєш. І тому я вже не зміг там працювати. Нову роботу Олександру вдалося знайти за місяць. Зізнається, хоч інколи сумує за військом, цивільна робота допомагає йому швидше адаптуватися до нового ритму життя. Головне, що ти був чимось зайнятий. Ти повинен розуміти, що треба перестраюватись, ти вже не там. І якось приспособлюватися. А потім воно саме собою піде і в общенні з другими людьми. І все буде добре. Директор організації, де працює Олександр, Дмитро Халілов, каже, не планували брати на роботу ветерана. Ба більше, навіть після знайомства з новим кандидатом мали певні острахи. Який його психологічний стан, а це ж кожен день за кермом. І взяли на роботу з випробовувальним терміном. Але, в принципі, буквально через тиждень ми зрозуміли, що все в порядку. Додатково ми не робили ніяких зусиль і не робили умов для того, щоб він як звичайний член нашої команди, у якого всі ті ж потреби, як і у нас. Загалом цьогоріч у Запорізькій області працевлаштовано вже близько 50 ветеранів та ветеранок, говорить директорка обласного центру зайнятості Зінаїда Бойко. За її словами, учасники бойових дій також можуть отримати гранти для відкриття власної справи. Надаються гранти нашим захисникам в розмірі до 1 мільйона гривень. За певних умов різна сума передбачається. Хто не визначився із подальшою своєю роботою або має можливість змінити свою роботу щодо можливості навчання. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.